1974 року поважний італійський науковець Августо Марінанні оголосив справжню сенсацію. Під час реставрації рукописів Леонардо да Вінчі поміж двох склеєних сторінок знайшли малюнок. І на ньому упізнаваний силует велосипеда. Новина облетіла весь світ. Геніальний флорентієць, виявляється, придумав велосипед на 300 з гаком років раніше, ніж вважали. Ось вам і універсальна людина, і живопис, і анатомія, та ще й велосипед на дозвіллі. Проблема полягала в тому, що малюнок виявився підробкою. Довели це аж 1997 року, після 23 років суперечок і наукових конференцій. Хоча, щиро кажучи, будь-хто, хто бачив реальні малюнки да Вінчі, міг би здогадатися сам. Леонардо малював із такою точністю і детальністю, що поруч із його роботами той велосипед скидається на жарт. Та ще й педалі на малюнку розташовані нижче від рівня підлоги, що фізично неможливо. Проте люди прагнули вірити і пишатися, зокрема в Італії, тому що запитання, хто ж вигадав велосипед, виявилося набагато гострішим і заплутанішим, ніж здається. І сьогодні ми в цьому розберемося. За 100 років до появи того, що ми сьогодні називаємо велосипедом, інженери і мрійники по всій Європі мучилися з одним завданням – створити транспортний засіб, який рухається завдяки силі людини, а не тварини, і водночас їде швидше, ніж людина йде пішки. Завдання, яке здається очевидним, виявилося неймовірно складним. Французький математик Жак Озанам у своєму трактаті 1696 року описував якийсь загадковий пристрій, яким нібито вже кілька років користуються у Парижі. Мовляв, слуга позаду натискає на педалі, ті крутять маленькі колеса, а від них крутяться великі. Він навіть навів схему і послався на якогось місьє Рішара з Ла-Рошелі. Чи існував цей Рішар насправді, невідомо досі. Зате схема надихнула наступні покоління механіків на спроби втілити ідею у металі й дереві. Спроби тривали все 18 сторіччя, і усі вони провалилися. Чи пристрої не рухалися взагалі, чи рухалися так повільно, що сенсу було обмаль. Рішення знайшли 1817 року. Та й то несподівано, завдяки кризі. Того року стався один із найважчих неврожаїв у Європі. Ціни на овес, основний хардж для коней, злетіли так, що утримувати коня стало розкішшю навіть для заможних городян. І от тоді барон Карл Дрез, німецький чиновник і аматор-винахідник, збудував свою бігову машину, фактично дерев'яний самокат із сидінням. Два колеса в одну лінію, керма немає, точніше є, проте рудиментарне, кермова ручка ледь повертається. Їдеш, відштовхуючись ногами від землі. Мабуть, вперше в історії транспорту конструкція мала два колеса, розташовані одне за одним, і водночас не падала. Це здається очевидним зараз, але тоді це було геть неочевидно. Дві точки опори замість 4, і врешті-решт це виявилося перевагою, а не вадою. Дрез влаштував публічну демонстрацію і подолав 14 кілометрів менш як за годину. Для порівняння, пішохід такою самою дорогою пройшов би за 3-4. Зацікавилася преса, а за нею настав успіх. Десь саме тоді у французькій журналістиці вперше з'являється слово «велосипед» від латинського «швидкі ноги». Чи створив його сам Дрез, чи французький торговий агент, а чи просто жваві газетярі, точно невідомо. Та слово прижилося. Поки Дрез святкував успіх у континентальній Європі, в Лондоні за справу взявся кмітливий підприємець Деніс Джонсон. Він побачив у цій ідеї бізнес-можливість і 1818 року випустив власну версію, доопрацьовану із залізними деталями замість дерев'яних, із нижчою рамою для більших коліс і поліпшеним керуванням. Англійська преса відразу охрестила машину «Гобі Хорс» – іграшковий конник, палиця з кінською головою. Джонсон навіть відкрив школу їзди, урок за 1 шилінг, і спробував зробити жіночу модель. Але конструкція важила зо 25 кілограмів, зупинитися теж було важко, адже гальм не було. Тож падіння з такого велосипеда могло закінчитися доволі трагічно, зокрема, якщо з'їжджати з пагорба. Лікарі почали бурчати про шкоду велосипедів для здоров'я. І бурчатимуть аж до кінця 19-го сторіччя, хоча аргументи поступово змінювалися. Пішоходи організовувалися у стихійні
дружини, щоб проганяти нахабних велосипедистів з тротуарів. У Лондоні, Філадельфії і Нью-Йорку їзду по тротуарах заборонили. Тим не менш, мода на велосипеди з часом зникла, і Дрез помер у бідності і забутті 1851 року. Доволі символічно, що на час його смерті за кілька кілометрів від його будинку жив 7-річний хлопчик на ім'я Карл Бенц, майбутній винахідник автомобіля. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. 20-30 роки 19-го сторіччя в контексті розвитку велосипеда – це час тихої роботи у майстернях. По всій Європі і у Америці механіки пробували різні варіанти – педалі для рук, педалі для ніг, 3 колеса, 4, системи важелів і шестерень. Більшість виявлялася чи заскладною, чи заповільною, чи просто надто незручною. Один британський Тесля на ім'я Віллард Сойер у 1840-ві роки побудував 4-колісні педальні карети, які навіть продавали членам королівських родин. Але на швидкості понад 6 км на годину вони гуркотіли так, що пасажири ризикували оглохнути. Прорив відбувся 1867 року, і відбувся він завдяки простому рішенню, яке насправді вже давно лежало на поверхні. Французький коваль П'єр Мішо додав до переднього колеса педалі, з'єднані з віссю через кривошип. Тобто ти не відштовхуєшся ногами від землі, а крутиш. Банально, мабуть, але саме це змінило все. Паризька преса захлинулася від захвату. Двоє велосипедистів під час тренування на Єлисейських полях наздогнали і затримали злодія до приїзду поліції. Весна 1868 року двоє вчителів гімнастики проїхали 800 кілометрів від Ніци до Клермон-Феррана. Паризькі вулиці і парки заполонили сотні велосипедистів. Газета «Парі Капрі» писала, що вже 1868 року чоловік, жінка і дитина могли їхати велосипедом, не викликаючи жодного подиву, і що за найближчі місяці це стане справжньою епідемією. Утім, невдовзі з'ясували, що Мішо не мав жодного патенту на велосипед. За 1867 рік на його ім'я було зареєстровано лише один патент – на ножиці. Справжніми організаторами бізнесу були брати Олів'є, сини заможного ліонського промисловця. Саме вони вклали капітал 50 тисяч франків і контролювали 70% прибутку. Мішо, згідно з статутом компанії, лише керував виробництвом у вільний від основної роботи час. А потім з'ясували дещо ще цікавіше. Патент на педальний велосипед таки існував, але подав його не Мішо і не у Франції, а молодий механік П'єр Лальман у Америці 1866 року, за рік до публічного дебюту Мішо. Лальман стверджував, що ідея спала йому на думку ще 1862 року, коли він збирав дитячі візочки в Нансі. Перший прототип він зібрав у Парижі 1863 року, навчився їздити в довгому коридорі, потім виїхав на вулицю і налякав усіх перехожих. 1865 року емігрував до Америки, де й отримав патент. Чому про нього не знали у Франції? Можливо, не зміг знайти інвестора. А брати Олів'є, ті самі, які потім фінансували Мішо, цілком могли бачити механізм Лальмана в дії. Довести це неможливо, та логіка підказує. Вони підглянули ідею, найняли виконавця і зробили з нього офіційного винахідника. Офіційна версія сьогодні така. Лальман придумав, Мішо популяризував. Уся решта претендентів, і Леонардо, і багато інших, або немає документів, або немає прототипів, або їх документи з'являються підозріло запізно. Але повернімося до велосипедів. Варіант Мішо мав очевидну механічну проблему. Педалі кріпилися безпосередньо до осі переднього колеса. Отже, що більше колесо, то далі їдеш за один оберт. І тут з'являються пенні і фартинг – британські монети різного розміру, точніше, конструкція під назвою пенні фартинг. Тому велосипеди отримали велике переднє колесо і крихітне заднє. На таку конструкцію потрібно було залазити по спеціальній підніжці. Центр ваги був розташований майже на рівні голови, а падіння з цього варіанту велосипеду було, дуже стандартною травмою. Гальма тільки-но починали з'являтися і працювали так собі, притискаючи колодку до переднього колеса. Фактично, це лише підвищувало ризик перекинутися. Водночас, пенні фартинг
картинг був справді швидким для молодих, сміливих і фізично підготовлених. Ідеальний пристрій. Відповіддю на це наприкінці 1880-х став безпечний велосипед. Два колеса однакового розміру, ланцюговий привід на заднє колесо, занижена рама, пристойні гальма і невдовзі ще й пневматичні шини. Журнал Bicycling World 1896 року написав дещо, що добре передає атмосферу тих років. Хто тепер обернеться подивитися на велосипед? Ніхто. Ще кілька років тому це була екзотика, а нині це стала буденність. І це ніхто не обертається найкращий показник справжньої революції, тому що велосипед проник скрізь. Священники у США і Великій Британії почали їздити парафіями на залізному коні і вважали це цілком богоугодною справою. Католицькі пастори приєдналися трохи згодом, хоча спочатку на них дивилися з подивом. І з монахинями було складніше. Ряса заважала, суспільство осуджувало, карикатури висміювали. Але вже до 1910-х років черниці масово пересіли на велосипеди, возили ліки хворим, збирали пожертви, їздили до шкіл, де викладали. До 1920-х і батюшка на велосипеді, і сестра на велосипеді стали символами практичності, а не приводом для глузування. Політики теж помітили нові можливості. У Британії, Скандинавії, США образ політика на велосипеді перетворився на свідомий піар-хід. Я простий, я такий, як ви, я кручу педалі і не потребую карети з кіньми. А разом з тим з'явився автомобіль, і виявилося, що велосипед його породив. Гайрем Персі Максим, один із піонерів американського автопрому, сформулював це чітко. Доти, як велосипеди стали масовими, ніхто не будував механічних дорожніх машин просто тому, що ніхто не відчував у них потреби. Залізниця здавалася достатньою. Але велосипед змінив свідомість. Люди зрозуміли, що хочуть їхати куди завгодно, коли завгодно, самостійно. Цієї потреби велосипед задовольнити повністю не міг, і з'явився автомобіль. Зв'язок не лише ідейний. Американська автомобільна асоціація, заснована 1902 року, виросла з велосипедних клубів, зокрема з Ліги американських велосипедистів. Велосипедні майстерні стали першими прообразами автосервісів. Партнери Карла Бенца мали велосипедну майстерню. Брати Райт, які побудували перший літак, також починали від велосипедного виробництва і застосовували знання про баланс і кермування до конструкції своїх винаходів. Перший мотоцикл з'явився 1885 року. Готліб Даймлер і Вільгельм Майбах прикріпили бензиновий двигун до двоколісної рами. 1818 року французький карикатурист намалював дрезину з паровим котлом, як жарт, а згодом цей жарт виявився пророцтвом. Просто знадобилося кілька десятиліть і двигуни зменшені до потрібного розміру. У 20-му сторіччі велосипед зіграв іншу роль, вже не як розвага для середнього класу, а як справжній засіб виживання для мільярдів людей. У Китаї від 1950-х до 1980-х років велосипед був символом статусу. Не автомобіль, а саме велосипед. Середня зарплата 1960-х років становила від 30 до 50 юанів на місяць, а велосипед коштував від 150 до 200. Державні службовці отримували їх за спеціальними талонами. У селах один велосипед обслуговував десятки родин по черзі. До 90-х велосипед у бідних провінціях буквально означав доступ до освіти. Без нього до школи потрібно було йти пішки кілька годин. У Нідерландах зовсім інша, але теж показова історія. Рівнинна місцевість, компактні міста, зручні дороги, і до початку 20-го сторіччя велосипед там був просто основним видом транспорту. Після Другої світової прийшов автомобільний бум, отож велосипеди на якийсь час відійшли у тінь. Але нафтова криза 1973 року і ціни на бензин нагадали, що педалі дешевші за пальне. Але повернімося до самого початку і даємо відповідь на запитання, задля якого створювали це відео. Хто ж таки вигадав велосипед? Якщо відповідати чесно, не один чоловік і не в одну мить. Карл Дрез дав два колеса і баланс. П'єр Лальман або Мішо, залежно від того, кому вірити, додав педалі. Невідомі майстри впродовж 1880-х років довели конструкцію до сучасної форми. І десятки тисяч працівників у майстернях по всьому світу роками вдосконалювали деталі – шини, гальма, передачі, матеріали. Саме тому вислів «винайти велосипед» означає витрачати зусилля на те, що вже давно має рішення. Але якщо подивитися на те, скільки люду намагалося це давно розв'язане розв'язати знову, і скільки разів помилялося, перш ніж нарешті дібрали відповідь, то стає зрозуміло – велосипед
велосипед не виник сам собою. Його, можна сказати, візуалізували в реальності з матерії і часу. І виявилося, що цей простий механізм з двома колесами, ланцюгом і педалями – це одна з найвпливовіших речей, які люди будь-коли придумували. Адже саме вона вперше дала мільйонам звичайних людей справжню свободу руху. Можливість поїхати куди завгодно, коли завгодно, без залізниці, без коня і без грошей на пальне. А на сьогодні це все, друзі. Якщо вам було цікаво, то поставте вподобайку цьому відео і підтримайте канал у коментарях. Побачимося вже наступного тижня.